Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Це інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про головні події четверга. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав практичні заняття одного з підрозділів Збройних сил України, оглянув матеріально-технічне забезпечення та заслухав доповідь військових щодо оперативної обстановки в зоні відповідальності. Голова ОВА у військовому навчальному центрі взяв участь у заняттях спецпідрозділу, який готується виконувати бойові завдання за призначенням. За його словами, область системно допомагає нашим збройним формуванням покращувати матеріально-технічне забезпечення, робити їх мобільнішими та ефективнішими на полі бою. Тож оглянули техніку та спецзасоби, які передали підрозділу в межах мобільного плану та поза ним. Разом із бійцями виконали вправи зі стрільби з автоматичної зброї, кулеметів та пістолетів. Також, як керівник зони територіальної оборони області, заслухав доповіді військових щодо оперативної обстановки в зоні відповідальності. Екс-нардеп Михайло Ланьо став головою Мукачівської районної ради. Таке рішення майже одноголосно ухвалили сьогодні на 6-й сесії районної ради. В залі зібралося 40 депутатів. Серед питань порядку денного – призупинення повноважень позафракційних депутатів райради. Таке рішення обранці ухвалили вслід за Мукачівською міськрадою. Та чи законне воно і чи не перевищують депутати свої повноваження – дивіться далі. Вслід за Мукачівською міськрадою одіозний нардеп Віктор Болога продовжує реалізовувати злочинні махінації та брати під власний контроль політичні партії Закарпаття. Сьогодні в стінах Мукачівської райради відбулося сесійне засідання, серед питань порядку денного якого – обрання голови Мукачівської районної ради. Нагадаємо, до 21 січня її очолював Михайло Лабош, якого зняли з посади на попередньому засіданні. Натомість сьогодні обранці майже одноголосно обрали на посаду голови райради екс-нардепа Михайла Ланя. Перше, що я хочу зробити, це нам треба допомагати нашим добровольцям, їхнім сім'ям, дітям і саме головне допомагати нашій українській армії. Це одне питання у нас стоїть. Загалом після такого призначення ви були нардепом. Чому ви вирішили подати свою кандидатуру? Чому так? Ну я думаю, що потрібно займатися політикою далі. Чи не низько це для вас? Ну я думаю, що це вирішують люди. Серед питань порядку денного – призупинення повноважень позафракційних депутатів Мукачівської районної ради. Таку пропозицію вніс депутат Віктор Повідайчик від політсили «Батьківщина». Про призупинення на період дії воєнного стану повноважень депутатів політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Втім, передувало такому зверненню озвучена Романом Тарабієм заява депутатів від 24 березня, які входили до політичної партії ОПЗЖ, однак своє членство припинили, тож стали позафракційними. Період виконавчого апарату районної ради надійшло повідомлення від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Я його зачитаю, що повідомляю вас про вихід з 24 березня 2022 року з фракції політичної партії «Опозиційна платформа за життя», сформованої Мукачівської районної ради наступних депутатів Мукачівської районної ради 8 скликання. Отже, Щербей Ігор Мирославович, Кондра Євгенія Миколаївна, Матушак Тарас Васильович, Сушаня Анатолій Анатолійович, Гамуляк Кирило Теодорович, Вітас Василь Юрійович. Таким заявами ще зазначених депутатів додаються, підписи наявні. Таким чином фракція втратила. Нагадаємо, указом президента введено в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони України щодо призупинення діяльності окремих політичних партій. У законі України про статус депутатів місцевих рад йдеться про те, що депутат сільської, селищної, міської, районної у місті, районної, обласної ради є представником інтересів територіальної громади, села, селища, міста чи їх громад. До всього йдеться і про те, що депутат місцевої ради, як представник інтересів тергромади, виборців свого виборчого округу, зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини, виборців свого округу, виконувати їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, а також брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування.
Саме у статті 2 закону чітко зазначено, що депутат місцевої ради – це не представник політичної партії. Натомість про поняття призупинення повноважень депутата у законі і зовсім не йдеться. Відтак, таке рішення депутатів Мукачівської районної ради незаконне, а значить і підлягає оскарженню. Обранці перевищили свої повноваження. Ну, звісно, що підпишу, тому що закону, то це не закону, саме головне має бути совість чиста. Я вважаю, що вони винні, то, що у нас сьогодні твориться в Україні. Варто відзначити, що депутатів в незаконний спосіб не допустили до рішення про обрання голови райради і не видали їм бюлетені. Тож, як вони, так і представники правоохоронних органів мають усі підстави оскаржувати це голосування, яке було проведено із грубими порушеннями. Очевидно, що цього разу Віктор Балога вирішив протягнути питання стосовно призупинення повноважень окремих депутатів через представників політсили «Батьківщина», член якої повідайчик і виніс на розгляд це рішення, аби отримати голоси депутатів команди Андрія Балоги для обрання представника «Батьківщини» Ланя на посаду голови райради. І цим самим Балога демонструє, що взяв під свій контроль чергову політичну організацію району та області, на цей раз «Батьківщину». І це при тому, що кілька років поспіль він з Михайлом Ланьо вели жорстоку політичну боротьбу зі збройними інцидентами, перестрілками та тиском один на одного. І коли відбулись розборки між правим сектором і народним депутатом Ланьом у питанні того, що хто що буде кришувати і хто які стовпчики буде врати на кордоні, як у нас в Закарпатті кажуть, зеленка, і хто буде чорних возити і сигарети тягати, то я вибачаю, значить, мабуть, влада в області не допрацьовує. Я до контрабанди нічого не маю. Якщо б я мав до контрабанди, вже б давно спіймали, були б матеріали. Я знаю, що спіймали лише. Є у нас така фірма «Барва», де спіймали камйон з контрабандою. Оце є в інтернеті. Причому тут я до контрабанди. Ви прекрасно знаєте, що контрабанду займається хто? В першу чергу СБУ, таможня і пограничники. Хто сьогодні у нас у владі? Сьогодні у нас у владі людина Балоги. Для того, щоб скоріше розв'язали клубок, який сформувався під час інциденту в Мукачі в суботу, ну я перший вже готовий і публічно заявив про те, що такі питання – це не панацея. Я сам можу подати заяву завтра, за публічно я зробив заяву. Я за те, щоб зняти недоторканність і щоб пройшов процес нормальний. Якщо ти людина здорова, і якщо ти ні за що не боїшся, чого цього боятися? Ти такий самий, як і всі. Я за. Віктор Балога мені предлагав 30% єдиного центру, щоб я давав людей, я відказався, і я думаю, що не секрет ні для кого, я вже це не перший раз говорив, спонсором основним правого сектору в області є Віктор Балога. Якщо буде об'єктивно проводити слідство, повинні понести відповідальність всі. І міліція, і правий сектор, і ці всі представники від Лані. І в тому числі і він. Тому що запросив ось він їх, оцих дурнів. Це він зробив. Для яких цілей Балозі знадобилася чергова партія, скоро дізнаємось. І нагадаємо, що нещодавно зі скандалом він очолив обласну організацію партії «За майбутнє». Це вже сьома політсила, в якій перебуває одіозний політик. Тим часом депутати, яких в незаконний спосіб позбавили повноважень, із зали засідань не виходили. В майбутньому будуть приймати участь у засіданнях сесії і продовжуватимуть виконувати свої депутатські повноваження. Слідчі Нацполіції у співпраці з кіберполіцейськими викрили 51-річного іноземця на розбещенні неповнолітньої дівчини. Поліцейські виявили, що в одній із соціальних мереж громадянин іноземної країни знайомиться з неповнолітніми закарпатками. Для перевірки мети такого спілкування було проведено ряд оперативних заходів і в результаті з'ясували, що зловмисник причетний до принаймні одного випадку розбещення дитини. Підозрюваний познайомився у соцмережі із 14-річною дівчинкою. Згодом запросив дитину до себе додому. Там вів із нею непристойні бесіди та схилив до дій сексуального характеру без застосування насильства. За місцем проживання зловмисника поліція вже провела санкціоновані судом обшуки та вилучила всю комп'ютерну техніку, яку наразі досліджують експерти. Суд уже обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Наразі оперативні заходи ще тривають, перевіряється причетність підозрюваного до скоєння аналогічних злочинів та встановлюють інші
інші можливі потерпілі. Зловмиснику загрожує до 5 років позбавлення волі. Під час відпочинку на Львівщині загинув хлопець із Закарпаття. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Бонишин Львівської області в місцевому озері втопився юнак 2003 року народження. Загиблим виявився житель міста Рахів Закарпатської області. Як з'ясували на місці події, хлопець відпочивав із друзями на місцевому озері, однак вирішив поплавати. Він пірнув та вже не виплив. Друзі намагались врятувати хлопця, але, на жаль, їм це не вдалося. Дві Ауді зустрілися у Виноградові лоб у лоб. На щастя, в ДТП ніхто не постраждав, окрім автомобілів. Як повідомляють очевидці, на вулиці Мала Польова у місті зіткнулися дві автівки. Водій однієї з них порушив правила дорожнього руху, а саме перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Автомобілі розбито вщент, а ось люди з дитиною змогли вціліти і не постраждати. У Виноградові на цій ділянці автошляху дуже багато транспортних пригод, тож місцеві жителі вже готують звернення до міського голови, аби було прийнято рішення покласти відповідні знаки обмеження. На Драгобраті під час катання джип зірвався зі схилу. 50-річний житель селища Ясіня, що на Рахівщині, разом із другом катався біля підйомника «Карпатська чайка» на полонині Драгобрат. Водій не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль полетів униз по схилу. Пасажирові вдалося вистрибнути з джипа, а шофер отримав травми. Про подію до служби порятунку повідомив власник кафе, який став очевидцем аварії. Рятувальники, що прибули на місце, надали постраждалому до лікарську допомогу, транспортували його на трасу і там передали бригаді екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. На Закарпатті двоє призовників намагалися виїхати за кордон, заховавшись за шторою на задніх сидіннях автобуса. Сьогодні вночі військовослужбовці Чопського загону припинили спробу незаконного переправлення через держкордон України двох чоловіків призовного віку. Правопорушення виявили у пункті пропуску «Ужгород» на кордоні зі Словаччиною. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації, який прямував на виїзд з України, правоохоронці знайшли двох чоловіків, які намагалися сховатися від контролю у задній частині салону в своєрідній схованці. Останній ряд сидінь, де виявили правопорушників, був затягнутий шторкою, аби здавалося, що за нею багажне відділення. Затримані виявилися 28-річним та 30-річними закарпатцями. Водій, теж житель Закарпаття, визнав, що мав на меті переправити їх через кордон, потай від правоохоронців. На місце події викликали співробітників Нацполіції. У День Дунаю об'єдналися задля порятунку річки Боржави. Масштабна екоакція відбулася в селі Квасово на Берегівщині. Кілька десятків людей, представників влади, громадських організацій, активістів, місцевих жителів та вимушених переселенців провели очисні роботи на річці. Тут встановлена стримуюча сітка, де накопичилась велика кількість сміття. Його і виявила переселенка Людмила із Харкова, яка ініціювала проведення екоакції разом із керівником громадської організації ці кольорові баки Віктором Бучинським. Після пережитих обстрілів і бомбардувань знайшла порятунок та спокій серед мальовничої природи у Квасові на Берегівщині. Переселенка Людмила з Харкова, милуючись річкою Боржава, була збентежена засміченням русла, де накопичились тонни непотребу. Жінка каже, намагалась з дітками щоденно прибирати відходи власноруч, але зрозуміла, багато результату це не принесе. Тож вирішила шукати інший спосіб очистити довкілля. Треба якось вплинути, треба якось зі своєї сторони зробити якесь добре діло. І я почала шукати, як вирішити цю проблему. Питаючи місцевого населення, ну, вони казали, що щорічно хтось прибирає це, але не називали, ну, конкретно хто. І дивлячись Фейсбук, листаючи інформацію, я, ну, видно, якось воно все зв'язано, да? Наші якісь посилання енергетичні, я знайшла Віктора. Голова громадської організації «Кольорові баки» Віктор Бучинський отримав повідомлення від Людмили, яка прохала допомогти з вирішенням сміттєвої проблеми. Він разом з іншими екоактивістами і організували прибирання русла Боржави. Тут встановлена стримуюча сітка відходів, у якій накопичилось багато. Їх за допомогою спецтехніки і взялися колективно прибирати.
Тепер таке прибирання, де ми не просто відділяли непотріб і вторинну сировину, а ще й сортували її ось по кольорам. В цьому бікбегі буде знаходитися тільки синя ПЕТ-пляшка. В наступному там буде коричнева, в наступному зелена, в іншому буде біла. Тобто ми привчали вже всіх присутніх, що це є велика різниця. Чорне то не біле, а біле то не чорне. Як можете бачити, це все набите ПЕТ-пляшкою. Тут більше вже нічого не поміститься. І це все піде на переробку, отримає друге життя. Звідки це все взялося? Це все принесло течією з сусідніх районів, адже в нашому районі є вивезення побутових відходів. Це прийшло з тої місцевості вище по течії, де немає вивезу взагалі побутових відходів. Відтак до екоакції долучилися представники влади, громадських організацій, активісти, місцеві жителі та вимушені переселенці. Усі згуртовано очищували річку, опісля сортували відходи, пакували в мішки і вивозили для подальшої переробки та утилізації. Віктор подзвонив, попросив допомогти, сказав, що буде от така подія, що треба, скажімо так, допомогти в розчищенні цього затору. Він до нас приїжджає досить часто, тому треба долучитись також допомогти. Було зібрано близько 50 метрів кубічних, це близько 25 ось таких бікбегів двохкубових, тобто по пластику. Близько 50 метрів кубічних, по деревині близько 10 метрів кубічних, скла 3 метри кубічних і з десяток мішків 50-кілограмових з комунальними відходами, тобто не потріб сміття. Зібрані відходи на екомобілі попрямували до приймального пункту вторсировини кольорові баки, а опісля їх відправлять на переробку. Попри велику кількість зібраного сміття, очистити русло річки повністю учасникам не вдалося. Тож ця акція матиме продовження, аби зробити довкілля чистим. Благодійний останній дзвінок відбувся сьогодні у приватній школі Мукачева. Формат обрали через важкий час Україні. Більше 30 дітей, серед яких і дітки-переселенці, закінчили навчальний рік. З цієї нагоди у закладі влаштували не просто зворушливе свято, а й благодійний аукціон, де виставили на продаж малюнки учнів патріотичної тематики. Усі виручені кошти передадуть 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Ми не знали, куди ми їдемо. Ми просто їхали 3 дні і нам пощастило, що ми знайшли житло в Мукачево, і ми тут лишилися. 1,5 місяця ми не розуміли, що відбувається, де ми і взагалі як налагодити наше життя. Потім через 1,5 місяці стало трошки легше, і ми почали дивитися, як тут можна жити, і ми знайшли школу. Почало все зеленіти, якось розцвітати, і стало трошки легше. І після того, як дитина пішла до школи, з'явилося відчуття, що ми починаємо знову жити. Дитина щаслива, посміхається. З'явилась трошки земля під ногами і впевненість в тому, що ми зможемо. Пані Ірина – мати 7-річної дівчинки, в якої сьогодні останній дзвінок звучить у новій школі у новому місті. Нині прощальне свято відбулося у приватному навчальному закладі для понад 30 учнів. Серед них і маленькі переселенці. Це сама найкраща школа у світі. Зразу, коли я побачила вчителів в школі, людей в школі, учнів в школі, мені захотілося, щоб ця школа завжди була відкрита для усього світу і щоб там були самі найкращі люди. А ти знайшла тут собі друзів? Так, як в любому класі розликалася, а потім, коли перейшов перший клас, я вже почала бути розумніше. Я навчилася тут зовсім не тому, що вчила у своїй школі, новому. Традиційним цей захід назвати не можна. Військові події змінили світогляд викладачів, батьків та й самих учнів. Урочисте свято розпочалося із хвилини мовчання. Далі першачки продемонстрували свої хореографічні вміння і
на завершення влаштували благодійний аукціон «Продаж малюнків «Україна після війни», які школярі відтворили самостійно. Придбати малюнок своєї дитини батьки мали змогу за стартовою ціною від 300 гривень. Вони з радістю купували маленькі шедеври, аби лише долучитися до благодійної справи. Ми щасливі, що цей рік все ж таки був закінчений, що наші дітки закінчили навчання, бо не розуміли в лютому, чи то буде можливо. Тому вдячні школі, вдячні нашим ЗСУ, вдячні, що це все-таки сталося, наші діти закінчили перший клас і також впевнені, що все буде добре, що діти будуть продовжувати навчатись, що все буде добре в Україні. Дітки гарно підготувалися, ми дуже вдячні нашому колективу вчителів, які пестили, виховували, навчали їх. Ми дуже задоволені. Для вчителів це теж важливе свято. Сьогодні вони перестають бути суворими наставниками і згадують, як зустрічали маленьких учнів у першому класі. За словами директорки школи, цей рік видався нелегким. Слава Богу, що ми мали можливість вчитися і закінчити навчальний рік. Адже в березні місяці наша школа приймала людей із Сходу. До речі, це були з Гостомеля та Бучі, це було 20 родин, яких наша школа розмістила, і тому ми не мали можливість навчатися. Але все пройшло успішно, дітки закінчили навчальний рік, всі отримали свідоцтва досягнень. Завдяки батькам, завдяки вчителям ми досягнули гарних результатів. Наші дітки долучилися до справи допомоги ЗСУ, взагалі 28-ї бригади. Вони намалювали картини, зробили речі власними руками, шопери із тематикою України, символікою. І ми запропонували це на останньому дзвіночку продати нашим батькам і ці вилучені кошти передати 128-й бригаді. Відтак, на благодійному останньому дзвонику вдалося зібрати більше 15 тисяч гривень. Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Хороших та мирних новин. До зустрічі.